Тобто от ви подивились на людину з протезом, і оп, у вас нога відвалилась. Вау, ти ходиш, в тебе немає ноги, а ти ходиш, нічого собі. Ну, бігти сотню одній? Ні, ні, дякую. Для того я ногу поляла, щоб сидіти на коляскі. Було не питання, чи зможу, у мене було питання, коли я зможу бігати. Тіло – це інструмент для досягнення певних цілей, певних бажань. Але долбойоби видно сразу. Чуть мою ногу, вони кажуть, що на цьому, а як ти? Дякую. Сто кілометрів, звісно, буде. Коли, поки що не знаю, тому що через... Ну, тут є два моменти. Перший момент – рівень фізичної підготовленості до саме сотні, тому що це, ну, це не марафон, це набагато сильніше. І в мене наразі є деякі складнощі з шкірою, вона постійно відслоюється, там великі рани, і треба це загоїти. Тому що ну, є великий ризик реампутації, я не хочу без коліна, з ним набагато зручніше. Якщо треба буде, то так, але вже хочеться його залишити. І другий момент – це постійний локдаун, постійний перенос всіх змагань, всіх відкритих пробігів. Ну, бігти сотню одній? Ні. Ні, дякую. Поки що ні. Мені це пропонували, але поки що ні. Є питання з велосипедом, тому що вони дуже швидко їдуть, і я не хочу, щоб мене хтось збив. Так, чудово. Знаєте, кібап – це прекрасно. Я радію, що вони не пишуть, дуже радію, коли не пишуть там каліка, інвалідка, чи людина з обмеженими можливостями, а кібап – ну, констатація факту. Якщо ви загуглите, що таке кіборг, це тіло фізичне, яке частково поєднане з металом, з якимись металевими конструкціями, з якимись там не лише металевими, там гарно описано. Тому так. Ну, я не можу сказати, що це такий прям тиск. Я не... Можливо, відповідальність. Відповідальність. Ну, якась відповідальність. Та... Ну, знаєте, я... професійна спортсменка і тренер, тому відповідальність за те, що я говорю, як я це говорю, я якби завжди намагаюся думати про це, контролювати і підбирати слова. Тому що коли ти працюєш з людьми, коли ти навчаєш їх чогось нового, ти формуєш в них не лише там, фізичний навик, ти формуєш в них ще відношення до цього. Коли людина приходить до тебе навчитись грати в теніс, чи там виправити осанку, чи навчитись бігати. Ти не лише от технічно даєш технічні знання, ти даєш ще відношення до цих елементів. Те, як людина це буде сприймати. До того ж, ти даєш відношення до того, як людина буде сприймати втому якусь від фізичного навантаження, як вона буде сприймати відновлення, як вона буде сприймати там ставлення до болю в м'язах. І оце всі ці елементи. Тому потрібно уважно ставитись до того, що і як ти говориш. Ну так, звісно, ну і плюс я зараз працюю з людьми з ампутацією, тому я. Ну, приділяю увагу тому, що я говорю, як я говорю і як це може вплинути на людей. Бажання є, але, розумієте, паралімпійський спорт і взагалі професійний спорт – це зовсім інше відношення, це зовсім інше навантаження, зовсім інший стиль життя. Я вже спробувала це таке вільне життя, знаєте, коли вам все можна, коли в тебе багато захоплень, коли ти вільний щодо свого часу, і я не готова на декілька годин тебе вимкнути. Внизу, так, я перепрошую. Я не готова на декілька років свого життя відрізати всі інші, от весь цей стиль життя, який в мене є, заради лише одного чогось. І ще другий момент. Теніс паралімпійський є лише на колясках. Не для того я ногу поляла, щоб сидіти на колясці. Чесно вам скажу. Мені пропонували зимові види спорту, але, ну, знаєте, це круто, дуже цікаво. Але десь 11 місяців на рік проводити в холоді, ні,
ні, це не моє. Зима – це не моє. Я дуже люблю море, дуже люблю літо. Був варіант з плавання. Та для того, щоб тренуватись, треба було їхати в Миколаїв. Дуже маленьке місто. Мені складно. Не пристосоване ні до чого. Мені складно. Там є гарна база, є круті тренери. Я приїжджала до них, познайомилась. Вони такі: вау, клас, ти молодець. Ну, є якби шанси на те, що можна щось виграти. Але ну не зараз. Тому що мені дуже подобається ця свобода, знаєте. Ну, професійний спорт також, він захоплює, в ньому є оця, знаєте, така страсть до перемоги, жага до перемоги і емоції зовсім інші. Але і свобода, вона дуже крута. Я, ну, перше, коли я прокинулась після ДТП, в мене було не питання, чи зможу, в мене було питання, коли я зможу бігати. Я трішки по-іншому ставлю питання. Тобто, якщо я щось хочу, то ну, я просто шукаю, як це зробити. В протезі, наприклад, є певні технічні такі моменти. От якщо я хочу ходити на підборах, я можу ходити на підборах, але для цього мені потрібна інша стопа, інша нога. Тобто мені просто потрібно заробити трохи більше коштів, купити її і ходити на підборах. Так, це трохи складніше, ніж ну, дівчині там, на звичайних шкіряних ногах, але це також можна зробити. Протези зараз ну, настільки функціональні, що ви можете робити будь-що. Є протези для альпінізму, спеціальні вже там з крючками, є з кішками такими. Є протези для балету, якщо ви раптом захочете займатися балетом. Є протези для мото, для сноубордів, для плавання. Є протези з ластою для плавання. Є протези, ну от, щоб ви не вигадали, для цього вже є технічне оснащення. Але один момент. Оце металева штука. Вона за вас не вміє робити рівно нічого. Вона може дуже круто виглядати, вона може бути дуже функціональною, але ви це надягаєте і ви цим маєте керувати. Це наче автомобіль. Він може бути надзвичайно класним, надзвичайно там, швидкісним якимось з автомобілем з Формули 1, але якщо туди посадити людину, яка не вміє керувати автомобілем, вона не поїде. В протезах немає автопілоту і не можна нажати кнопку і сказати так, ну давайте я тут на дивані полежу, а ти протез піди побігай, пробіжи там марафончик, а я тут полежу на дивані. Ні, такого немає. Є біонічні протези, які, але вони також керуються тілом людини. Вони можуть рухи виконувати, але все керується тілом людини. На жаль, багато хто з займаючихся, які приходять, вони думають, що вони от втягнули протези, протез сам за них піде, сам за них все зробить. І люди дуже дивуються, коли дізнаються, що потрібно вчитись ходити. Вони такі думають, ну 5 хвилин зараз і я піду. Ну ні, це так не працює. 5 хвилин і піду – це коли гарний рівень фізичної підготовленості і коли протезування відбувається через місяць після ампутації, не пізніше. А коли протезування відбувається через рік чи через два, є й такі персонажі, то навик ходьби втрачається. Наш мозок забуває, як це робити. І йому потрібно вчитись цьому знову. Ти наче пам'ятаєш, але як зробити крок, ти не пам'ятаєш. Тому що ми вчились ходити там, коли нам було рік-два, і ми не дуже пам'ятаємо, як ми це робили взагалі. Але коли ти нагадуєш людям, що подивись на дітей, він іде, падає, біжить, падає. Ну, скільки витрачає часу? Декілька років і по скільки годин на добу? Весь час. Ну, з якби, мінусом того, що він спить і їсть. Весь інший час ти навчиться ходити. Декілька років. І коли людина стає на протез, це також займає купу часу.
також мають бути сильні м'язи. І тому у людей дуже багато є переживань. Хтось переживає, зможе чи зможе ходити, чи зможе піднятися по сходах, чи зможе нормально функціонувати в суспільстві. Дуже багато людей турбуються про те, як буде реагувати суспільство. Через те багато людей ховають протези під таку, це називається косметика, там з поролону така штука. Виглядає дуже, да, виглядає дуже, якщо чесно, ну таке, як нога манекена. Хвилюються, а як мені тепер в душ ходити, а як мені на пляж піти, я ж тепер не зможу. Багато людей одразу вважають, вони навіть не як запитують, а вони такі, ну я ж тепер на пляж ніколи не зможу піти, на море там. Я ж тепер тренуватися ніколи не зможу, у мене ж ноги немає. Дехто хвилюється, чи зможе кататись на велосипеді, якщо він катався до цього. Багато хто хвилюється, чи зможе керувати автомобілем. Тому ну, багато є переживань, але більш за все переживають через реакцію суспільства, реакцію знайомих, там, сусідів, родичі. Ну, слухайте, тут є два моменти. Коли в мене гарний настрій, то я відповідаю щось веселе та цікаве. Коли я агресивна, а це буває, коли мені дуже боляче, то я агресивно відповідаю. Залежить від людини. Ну, знаєте, когось, кожного ж можна за щось ну, якби пнути. На початку карантину в мене якась жінка, ну така доросла дуже жінка, сидить така, бідна, ой, як тебе шкода, а де ж ти ножку втратила, така молода, в тебе життя закінчилось. А в мене, знаєте, ну таке, ігріве настроєння. Я таке кажу, це все коронавірус. Бачили б, як швидко тікала та жіночка. Ну, якби, знаєте, коли в тебе запитають це кожного дня, потрібно придумувати якісь цікаві відповіді. Я відповідала, що це ваша от точно такої породи собачка мені відгризла ногу. Що я тільки не відповідала? Ну, якби, набридає. Тому що коли кажеш, що так людині з вулиці чи кому завгодно, хто запитує, що трапилося, я кажу, відпиляла, щоб бігати, люди не розуміють. Вони такі, ну я ж серйозно, що ти маєш на увазі, як це? А? Коли кажеш, переїхала вантажівка, така ж сама реакція. Тому ну, потрібно відповідати щось веселеньке. Ну зараз мені здається, що легко. Тоді я не пам'ятаю, щоб це було дійсно якесь складне рішення, і це не було, знаєте, це не був вибір, чи залишати, чи не залишати. Я коли після ДТП, в мене було перше питання, коли я зможу бігати. І був пошук варіанту, що потрібно зробити для того, щоб бігати. Для того, щоб бігати, на той момент це малося на увазі бігати по тенісному корту. Для того, щоб грати в теніс, бігати по тенісному корту, якби з тією кінцівкою, яка залишилась внаслідок ДТП, скоріш за все, це було б неможливо. Ну, в Бангкоці була така якби думка, що це нереально, тому що там повністю немає шкіри, і це, ну, це не ок. Нема пальців, стопа в еквінусі, нема варіантів. Тому для того, щоб бігати, потрібно зробити протез. Все. Ну це якби ну, просто таке логічне дуже мислення. Логічне мислення. А потім був веселий рік в пошуках лікарів для того, щоб знайти, щоб вони відпиляли цей шматок ноги. І отам ж було весело, тому що всі вони намагались мене переконати, що я нічого не розумію, як це без ноги. Знаєте, от люди на двох шкіряних ногах говорять мені, що я не розумію, як це буде без ноги. Начебто вони це розуміють. Я кажу, ну так, я не знаю, як це буде, але я добре знаю, як це стрибати на милицях. Як це, коли в тебе одна нога, наче весло. Ну, в неї було дві функції. От вона гарно гребла в морі і зручно було одіялко вночі покривляти, знаєте? Дуже зручно. Все. Це було дві функції, які вона могла виконувати. Більше вона нічого не могла виконувати. Вона тільки боліла і... Ну, і була. Просто була. Просто, дивіться, от у вас є iPhone, ви на нього знімаєте
він вам подобається, так? Він класний, він виконує свої функції. Але якщо щось трапиться і в нього перестане працювати камера, ви ж не будете ходити з ним і казати, ой, ну це ж мій айфон, я його дуже люблю, він зі мною вже там багато років, і от я буду, ну якби от, я буду з ним носитися, і ну тепер я не зможу ніколи більше відео знімати, так, так, але ну я ж не зможу. Ви що зробите? Ви зміните телефон, ви купите новий, правильно? Ну, з ногою те ж саме. В мене, ну, для мене кінцівки завжди було інструментом. Тіло – це інструмент для досягнення певних цілей, певних бажань. І якщо цей інструмент не виконує свої функції, потрібно знайти опції для того, щоб цей інструмент виконував свої функції. Якщо це не можна зробити через фізичне тренування, через відновлення, то потрібно щось замінити і все. Дітей не планую. Один раз я вже була одружена. Ті стосунки вже закінчились. Зараз в мене є нові стосунки, тому з цим взагалі проблем ніяких немає. Навіть на милицях можна легко і весело знайомитись з людьми, знайомитись з хлопцями. Це не проблема. Тест – це, знаєте, своєрідний такий тестер на адекватність, тому що люди, які, для яких це не ок, вони лякаються і тікають. І це дуже круто, тому що не для Ютубу буде сказано, але долбойобів видно зразу. Ну, на момент, коли я була в лікарні, звісно, я розуміла, що в мене м'язи наче желе. І ну, на той момент ну, я фігура ну, таке. Але ну, це була тимчасова якась штука, і я не відносилась до свого тіла тоді, ну, як що, от ти некрасива. Просто ну, зараз так, я не в формі. Я це чудово розуміла, але навіть на той момент не було якихось комплексів щодо там, сексу, чи щодо хлопців, чи щодо партнерів. Знаєте, ну, якби все було ок. Так, ну якби було, я була фізично недостатньо сильна, я дуже швидко втомлювалася, це було некомфортно в якійсь, ну саме фізично некомфортно через те, що ти звик, що в тебе багато сил, а тут ти втомився за 10 хвилин. Ну якби це ну таке. Але це ну, час, який потрібен на відновлення просто, і ну я нормально до цього ставилась. Не було такого моменту, що ай, мене тепер. Змінити, якби ну, мабуть, для всіх людей, для того, щоб почувати себе от привабливим, так потрібно, коли ти дивишся на себе в дзеркало, і коли ти бачиш себе і взагалі думаєш, ну там якось про своє тіло, ти маєш сам собі подобатись. Ти маєш там условно сам себе хотіти. Ну тобто, от, відчувати, що так я класний. Тоді все ок. Фізичну форму там це можна все попрацювати. Все починається з голови. Шапки, так? Зараз три. Три? Да. Скоро буде четвертий. Четвертий буде який? Цей крутий спортивний для бігу, так? Оцей. Він не для бігу, він для екстремальних видів спорту, для мото, для вейкборду, для сноуборду. Він такий прям, я його дуже чекаю. Мені дуже цікаво, як він буде відчуватись. Крутий протез – це краще, ніж погана нога? Так. Звісно. Ну, слухайте, ну це, розумієте, це цікаво. От я 20 скільки, я в ДТП потрапила, коли мені було 23 роки. От 23 роки я керувала, в мене були звичайні шкіряні ноги. Потім рік я стрибала на мильцях, незрозуміла якась історія з ногою. Ну, тобто, вона така була собі. І зараз в мене є така от цікава можливість, вчитись керувати металевою кінцівкою. Це, ну, це цікаво, це незвично. Коли ти, ну, тут от є такі моменти, коли ти вчишся робити якісь плавні рухи, в тебе це вдається. Це наче вау, як круто. Тому що ну, цією ногою я легко от можу такі от рухи там перешагнути повільно. А цією ногою повільно перешагнути, от, якщо я встану, а зробити щось таке легке. Це я зараз можу таке легке щось зробити, плавно так пройти, тому що я танцюю. А на початку це було дуже складно.
І це цікаво, коли ти, ну, якби навчився таке робити. Вчора я гуляла містом, підіймалась на гору, і, ну, я писала в інсті, якщо раніше це було б, я туди не підіймусь, ну, фізично, тому що складно, тому що крутий підйом, то зараз я це роблю легко, і це, ну, це цікаво. Це, значить, ти є прогрес, ну, такий, який можна порахувати кількісно, ну там скільки я півмарафонів пробігла, які я досягнення зробила, а є отакий от прогрес якийсь внутрішній щодо керування. І він дуже надихає, не знаю, він мені подобається. Тому що лякаються люди. Розумієте, ще після нещодавно, ще після Другої світової війни, владою було на законодавчому рівні всіх людей з тією чи іншою, з тим чи іншим рівнем інвалідності, їх виселяли з великих міст. Їм давали квартири на найвищих поверхах і десь подалі за містом або в якихось селах. Тобто не бачу, цього немає. В нас, ну, людина на протезі, вона трохи інша, так? Ти якби це привертає увагу, це незвично. А якщо ми звернемось до історії, от саме до такої фізіологічної історії, коли ми ще там жили в печерах, все, що інакше, все, що відрізняється, нас дуже лякало, тому що воно могло нести в собі загрозу. От ти сидиш такий в печері, там щось ворушиться за кущем, і, можливо, там тигр, і він зараз тебе з'їсть. Тебе це лякає. Прийшов там чувак, ти його не знаєш, він з іншого племені, а можливо він тебе прийшов вбити чи там забрати твоїх жінок. Звісно, ти цього лякаєшся. І на інстинктивному рівні люди лякаються, вони бояться. І ще другий момент, недостатній рівень освіченості. Вони не знають, що протези – це нормально, це звичайна частина життя, це не щось заразне, наче там вітрянка. Знаєте, от ви подивились на людину з протезом, і оп, у вас нога відвалилась. Ні, це так не працює. Все нормально. А деякі люди, ну ви смієтесь, але ну, здається, що вони так думають, тому що вони тебе бачать і перебігають своїми дітьми на іншу частину вулиці. Га, який жах. Що з цим робити? Більше інформації. Показувати, що це нормально, і відноситись до цього нормально. Розумієте, поки от ви на вулиці бачите людей в окулярах, ви ж не кажете: «Вау, а як ти ходиш? Слухай, а як ти читаєш? Ти ж в окулярах. Ой, а ти вмієш читати? Вау, нічого собі!» А до мене так підходять на вулиці: «Вау, ти ходиш, в тебе немає ноги, а ти ходиш, нічого собі!» Наче це якийсь, ну, подвиг там, знаєте. Наче я маю лежати на дивані і слюні пускати, чи стояти там під церквою і милостині просити. О, це нормально, коли в людини немає ноги. А якщо вона живе активним, цікавим життям, то нічого собі. Коли люди почнуть до цього відноситись як до норми, коли перестануть приховувати, коли, знаєте, от там в школі буде якась освіта щодо цього, якась інформація, що є такі люди. Це нормально, це частина життя. От хтось рижий, а в когось нога металева. Це, ну, нормально, всі люди різні. Тоді суспільство буде більш адекватно реагувати на це. Ну і чим більше буде ставати таких людей, для цього вони також мають бачити, що це ок. І має бути якась, ну, певна підтримка інформаційна. Тому що в нас, наприклад, от, після ампутації, ти гуглиш, що робити після ампутації, і ти читаєш якусь повну несенітницю, ти не можеш, складно, потрібно докласти немалих зусиль, щоб знайти конкретну інформацію, куди піти для того, щоб оформити документи, для того, щоб отримати той же протез. Ніде, майже ніде, ну, в якихось окремих, скажімо так, частних блогах, як, наприклад, я описую всю процедуру, там ще є люди, які розповідають всю процедуру, що зробити, але зайти на якийсь офіційний сайт і побачити повний, ну, якби, список, що потрібно робити, куди йти, ти не можеш. І ти приходиш до лікаря, а він тобі каже такий: «А приходьте, знаєте, от за півроку». А протезування, насправді, по-нормальному, має відбуватися вже якомога швидше після ампутації, там, через місяць, через півтора максимум. А тобі терапевт каже: «Знаєте, а от у вас ще недавно була ампутація, давайте через півроку приходьте».
І людина, яка сумнівається, яка не впевнена в собі, в ситуації саме в цій, вона така, ну так, він же терапевт, він же сімейний лікар, він, мабуть, знає краще. А ще відношення людей в лікарнях, хоча, наприклад, цієї осені в мене була операція невелика, мені там шматок кістки відрізали, остеофіт. І в лікарні перед операцією приходить медсестра, приносить там постільну білизну, ще щось. Я така, ой, як мені тебе шкода, така молода, і оце все так. Бідненька, бідненька. Я з нею поговорила, чому вона так вважає, чому вона мені таке каже. Ви розумієте, вона мені, не тільки мені таке каже, а вона, ну, вона працює в медичному центрі. І людина, уявляєте, от яка тільки з цим стикнулась. Вона прокидається така, оп, нема ноги, вона вже хвилюється. І вона не знає, як на це реагувати. А тут людина, яка професіонал, яка ну, це бачить там кожного дня, тому що це травматологія, вона бачить таке постійно. Вона така, ой, бідненька, це погано, мені тобі, тебе шкода, як же ти тепер жити будеш? Яка катастрофа. І вона така, якщо лікар, ну ми це так не обдумуємо, але мозок так реагує. Якщо там медпрацівники так кажуть, значить я, мабуть, в мене все погано. Лягати в лікарню в нас в країні я намагаюся, знаєте, збігати речей, наскільки це можливо. От чесно вам скажу, намагаюсь не зустрічатись з ними. Тому що коли я приходжу до лікарів і вони бачать мою ногу, вони кажуть, що на цьому, а як ти? Дякую. Я кажу, що на цьому навіть, ну вони мені відповідають, а як ти на цьому бігаєш? А на цьому не можна бігати, не можна. Воно ж відвалиться все. Я кажу, ну відвалиться, тоді поговоримо. Давайте, поки все є, ми бігаємо. Ми, до речі, нещодавно, позавчора, з Роксаною говорили щодо книжки з організаторкою сьогоднішнього перебігу. Вона каже, назва в тебе вже є, назва ти можеш. У мене є проєкт, і базовий, і біговий, він називається «Ти можеш». Це для людей, які хочуть змінити своє ставлення до тренувань, до спорту, до бігу. І вона пропонує таку ж назву книжки. А коли я ще лежала в лікарні після наркозів, я починала дуже багато говорити. Коли відходиш від наркозів, ти якби твій стан такий, він наче ти спиш, наче не спиш, наче при свідомості, і ти дуже багато розказуєш. І була думка, що книга буде називатись «Ісповідь після наркозу». Також така цікава назва. Ну, книжку маю написати так. Хочу розвивати свої онлайн-проекти. Хочу, щоб вони вийшли на новий, більш масштабний рівень. Щодо них є великі плани. Хочу зробити такий вічний курс, де люди будуть постійно мати змогу постійно тренуватись. Тому що вони шукають, чому вони не можуть. Замість того, щоб шукати опції, чому вони можуть щось зробити. Наш мозок так влаштований. Є два типи установок, з якими живуть люди. Установка на ріст і установка на даність. От на ріст – це коли ти помилився, якась тебе невдача, щось не вийшло, але ти розумієш, що це твій досвід, і ти можеш рухатись далі, в тебе далі все буде. А установка на даність – це коли, якщо ти робиш помилку, якщо щось йде не так, ти вже це дорівнює, ти погана людина. І нас багатьох так виховували. Якщо ми там в школі помилялись, нас за це ну, дуже там шпиняли. І це була не просто там оцінка за шкільною програмою, а це було начебто ти вже от якийсь нерозумний, дурний і так далі. Це відношення, це ставлення. І ці відношення, ну якби коли там тобі там 7-10 років, звісно, впливають батьки. Коли тобі 20-25, візьми і передивись своє ставлення до себе, візьми і передивись своє ставлення до світу. Але ну, над цим потрібно працювати, над цим потрібно якби, приділяти увагу, думати про це. Не всі люди хочуть думати, тому таке. Ні. Мені цікавий сам процес, тому нащо зупинятись. Ні, ну звісно, коли помру, зупинюсь. Все очевидно.
От у мене є така крайня точка. Помру, зупинюся.